дівчата! Ви знаєте, насамперед хочу подякувати Ірині Федичин за запрошення на цей суперовий концерт. І наступна пісня я хочу для всіх наших королів заспівати. Я думаю, що ви будете співати разом з нами, так? А ну давайте ми таку маленьку репетицію зробимо. Добре? 3, 4. А баби як? Ні-ні-ні, так діло не піде. Я знаю, що у Львові кожен пес і кіт знає цю пісню. А ну 3, 4. А баби як? Баби, королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби. Ну що, репетицію зробили, так? Ну що, тепер співаємо і танцюємо? Світку Львова з вами, йо, давай! А баба я...